От і знову вересень. Місяць, що поєднує в собі радість і сльози, печаль і світлі мрії на майбутнє. В грізні роки Другої світової війни вересень став доленосним місяцем для Лохвицького краю. 1941 рік. 12 вересня фашистські війська захопили село Млини. У погожі дні на полях краю клекотали тяжкі жорстокі бої. Кров, смерть, сльози, втрата рідних і близьких. Ось такий був вересень 1941 року. Тому в наш час вересень – це дні пам'яті полеглих. На фото четвертий випуск учнів 9 класу Млинівської семирічної школи 1955 року. Ці діти 1941 року народження народились тоді, коли танкові групи Клейста та Гудеріана здійснили найбільше оточення за всю історію війн. У котлі, кільце якого зімкнулося в Млинах під Лохвицею, опинилися 5 радянських армій. Кільце замкнулося у вересні. В хатах села Млини жили німецькі офіцери, а в дворах часто викопували противибухові рови, куди ховались люди з усього кутка. З 1941 по 1943 роки учні села Млини не навчалися, бо дітей з дому не відпускали, боялися окупантів. 1943 рік. Минули 2 роки окупації. Той вересень приніс жадане звільнення від фашистської неволі. Після звільнення села 13 вересня 1943 року школярів покликали на перший дзвоник. Але оскільки приміщення школи було дуже пошкоджене, то діти навчалися у колишньому панському будинку Радзієвських. Вдивіться уважно в ці обличчя. Саме ці діти першими пішли в школу того самого 13 вересня 1943 року на перший дзвоник після звільнення села. Після розгрому ворога на Волзі та Курській Дузі радянська армія розгорнула наступ, визволяючи окуповані міста та села. Правий фланг 40-ї армії форсував Хорол і стрімко наближався до Сум. Оцінивши обстановку, яка відкривала можливості подальшого розвитку успіху, командування фронту віддало наказ продовжувати наступ, і вже 13 вересня радянські війська форсували Сулу і визволили Лохвицю. Село Млини та Лохвицю звільнила 309-та стрілкова дивізія під командуванням полковника Дрьоміна, що входила до складу 40-ї армії Воронезького фронту. В боях за визволення Лохвиці відзначився 957-й стрілецький полк підполковника Шевченка. Він першим з ходу форсував річку Сулу в районі Луки і, захопивши рубіж Яхники-Териківщина, перетнув таким чином шляхи, що вели з Лохвиці на північ і північний схід. Вдало маневруючи, підрозділи 957-го стрілецького полку почали заходити в тил ворожого гарнізону і відвернули на себе його увагу. Цим уміло скористався командир 1-го батальйону 955-го стрілецького полку капітан Потилицин. Дружно ринувши в атаку, його роти одночасно захопили всі 3 мости через Сулу. Ворог ще не встиг їх знищити. Намагався відкинути наших хлопців за річку, але вони героїчно тримали оборону до підходу основних сил дивізії. Незабаром бій вже тривав на західній і південно-західній околицях Лохвиці. Наприкінці дня ворожий гарнізон було розгромлено, а його рештки втікали в південно-західному напрямку. Та ворог легко не здавався. Ще протягом кількох днів йшли жорстокі кровопролитні бої на території нашого краю. З втратою Лохвиці ворог не міг змиритися, а тому 13 і 14 вересня піддав його масовим нальотам авіації. Медсанрота медичної служби знаходилася в той час в селі Млини, що поруч з Лохвицею, а штаб 959-го стрілецького полку в самій Лохвиці. Тяжкий то був час. Втрачаючи друзів, однополчан, бійці впевнено йшли вперед, визволяючи українську землю. Участь у звільненні Лохвиччини від німецько-фашистських загарбників брала й 45-та гвардійська танкова бригада під командуванням Моргунова. В період звільнення бригада входила до складу 8-го танкового корпусу під командуванням Гетьмана.
Танкісти бригади брали участь у звільненні Яремівщини, Бодакви, Пісок, Червонозаводського, Лохвиці. Тяжкі то були бої. Про що свідчать братські могили в Яремовщині, Пісках та інших населених пунктах. В цих боях особливо відзначилося чимало бійців та командирів. Приклади мужності і героїзму можна наводити безліч. Танк Ольшанського під час звільнення району першим увірвався на Лохвицьку землю. Останнім часом Іван Якович Ольшанський проживав у Ромнах і був частим гостем Лохвицького краю. В день звільнення Лохвичини від німецько-фашистських загарбників хочеться сказати всім, хто воював на фронтах війни, всім, хто кував перемогу в тилу, всім, хто боровся в окупації, хто зазнав страхіть концтаборів німецької каторги. Наша шана і доземний уклін вам. Здрастуй, любий папочка. У нас уже зозуля кукає, шпаки прилетіли і ластівки прилетіли. Мама була в районі на базарі, принесла мені 2 писанки. Папа Ліди прислав перо, зошит в школу і великий кусок мила. А потім сказали, що він убитий. Папочка, рідненький, мені нічого не треба, тільки приїзди додому живий. Цілую тебе крепко.